Пане Олексій, відповідайте Юлії Тимошенко. Чому не референдум? Чому рішення має ухвалювати тільки Верховна Рада, а не народ України? Я насправді вдячний Юлії Володимирівні Тимошенко, яка в 2008 році, на мій день народження, 28 лютого, внесла отакий законопроект в Верховну Раду. Він називається «Про ринок земель». Я вам спеціально його залишу. І насправді вона, коли була при владі, коли була прем'єр-міністром, досить таки ліберальну модель ринку землі запропонувала. Вона навіть запропонувала тоді, що іноземні держави можуть купувати, напряму в законі було написано, іноземні держави можуть купувати українську землю. Закон, який носить уряд пана Гончарука, набагато більш більш стриманіше. Юлія Володимирівна, коли була прем'єром, вона чомусь не захотіла проводити референдуми. Я розумію, що їй незручно, і їй чомусь боляче, що в другий тур президентських виборів вийшли два кандидати, які підтримували насправді ринок землі. Я вас тут поставлю з Юлією Володимирівною віч-навіч. Ви будете її звинувачувати, вона вам буде апелювати. Моє питання звучало по-іншому. Чому цього разу Верховна Рада, а не весь народ? Дивіться, ну перше, в Конституції України чітко кажеться, що право власності, 41 стаття, воно гарантується, право власності – це в тому числі вільно розпоряджатися своєю землею. Це задача, насправді, було ще треба було розробити в 2004 році, коли перший раз був продовжений мораторій. З приводу референдуму, насправді, нинішній президент війшов з програмою, що буде ринок землі. За цю програму проголосувало 71% громадян України. Позиція, що треба проводити референдум, вона призводить до чого? Що це відтягнути питання, забалакати, робити ефіри, ще якісь речі, але не вирішувати його по суті. І ми ж розуміємо, що для того, щоб прийняв був референдум, по закону треба новий закон приймати. Це довга-довга процедура. Тому пані Юлія Володимирівна насправді хоче відтягнути цю проблему, а не вирішувати. А уряд Гончарука пропонує їй почати нарешті вирішувати. Ці претензії ви можете зараз адресувати пану Михайлу. Пане Михайло, ви дійсно ходите по ефірам, забалакуєте, відробляєте чиїсь там замовлення. Прошу, поясніть. Знаєте, перше. К сожалению, у нас есть такая добрая традиция нарушать Конституцию. У нас в Конституции написано, что земля в Украине принадлежит ее народу. Точка. Не там никаких написано. Других народов земля не указано. Земля є власністю всього українського народу. Не так. Ні, не так. Олексій. Там 13 стаття. Земля, там багатство є об'єктами прав власності українського народу. Об'єктами прав власності. Прекрасно. А 14 стаття, що земля – це національний скарб. І, значить, спеціальним законом регулюються всі відносини, і право власності гарантується. Закончу. Мені кажеться, що ви содержательно нічого не додали до того, що я сказав, тільки забрали моє час. Так вот, дело в том, что по большому счету мы начали нарушать Конституцию, еще когда начали распаевывать. И тогда нужно было уже вносить изменения в Конституцию. Более того, если сейчас мы хотим принять, или правительство хочет принять закон, которым оно теперь допускает до владения землей иностранцев, на мой взгляд, очевидно, что нужно менять этот раздел Конституции. А этот раздел Конституции меняется только через всенародный референдум, что опять же сказано в этом же самом первом разделе Конституции. Поэтому если мы хотим соблюсти, так сказать, и букву, и дух закона, быть полностью корректными, то это не про... то так мы и должны сделать, мы должны провести референдум. Теперь второй момент. Мы с вами прекрасно видим, как у нас Верховная Рада в турборежиме принимает президентские законопроекты. О чем, по-моему, передо мной буквально говорил один из гостей студии. Очень быстро, очень эффективно и так далее. Закон о референдуме был одним из тех законов, которых... о которых говорил сам президент Зеленский. Поэтому для меня лично вопрос, почему этого закона не внесено в президентском пакете. И он был бы проголосован. И мы бы сейчас не обсуждали, что это долго, потому что это можно было бы сделать быстро. И последний момент. Дело в том, что ведь референдум может касаться не только вопроса открывать, не открывать. Он может касаться вопроса, когда открывать. Потому что если мы посмотрим в решение ЕСПЧ, которым, опять же, мои оппоненты очень любят, ну, использовать его, да, то мы обнаружим, что нам там сказали, что мы должны решить ту проблему в разумный срок. Мы не должны это сделать завтра или послезавтра. Там этого не написано. Там в разумный срок. Так вот, мы можем определить, когда, и мы можем определить, как. Потому что для нас, например, если нас не хотят слышать относительно иностранцев, а нас, видимо, не хотят слышать по поводу иностранцев, так давайте поставим этот вопрос на референдум. И последнее. У нас народ... Он ведь не только на выборах голосует. Есть опросы. И опросы, все опросы, которые проводились в Украине, показывают, что 50% против рынка земли, 30% за.
Это, кстати, еще при хорошей формулировке для сторонников рынка земли. А если уж спрашивать про иностранцев, то 70-80% граждан України против допуску иностранцев. Жодного часу не вистачить, напевно, щоб у цій студії розібратися з цим питанням. Да. Це повинна бути багатогодинна, напевно, дискусія. Одна хвилина у нас залишається на двох. Навіть... Дуже коротко. Дуже коротко. Ви хочете апелювати? Да, дуже коротко. Перше, пан Михайло собі сам протирічить, тому що він каже, що він за ринок землі, а потім каже, що ні, не за ринок землі. Я кажу, що не такий ринок землі. Ну, дивіться, кожен за світ. Я підтверджую. Кожен за свій. Говорив, ні, так, дивіться, розумієте, кожен за свій ринок землі виступає, тому що він хоче бенефіти і ну, найбільший зиск від цього отримати. Друга позиція. З приводу ЄСПЧ, там розумний термін, і дійсно це є порушення прав людини забороняти українцю розпоряджатися вільно своєю власністю. Розумний термін – це 2 роки, він спливає в 2020 році. Третя історія. Насправді цей законопроект буде обговорюватися по повній процедурі. Зараз вніс, ми всі обговорюємо, всі ефіри, я тільки що на інших телеканалах був, також всюди це обговорюється, тому не треба це, не треба боятися, треба зрозуміло запускати ринок землі і вирішувати питання. Знаєте, з нашої розмови зрозуміло мені стало одне, що ви дійсно праві, обговорювати треба дуже довго і дуже ретельно, щоб оцей останній рік мораторію на землю не перетворився на перший рік протистоянь і ну, якихось заворушень проти такого закону. Дякую вам за цю розмову. Олексій Мушак та Михайло Соколов відповідали на мої питання.